Переповненість метро та автобусу, тиснява в трамваї, безликість натовпу звабливих незнайомок – це ідеальна суміш обставин і місця, щоб почати твоє становлення як гвалтівника. Правильний підбір місця для домагання допоможе позбавитись від першопочаткової нерішучості та сумнівів щодо прийнятності твоїх дій. На щастя для чоловіків, жінки, незважаючи на шалену кількість сексуальних домагань в публічному транспорті, все ще продовжують ним користуватись. Не потрібно зважати на наслідки від твоїх дотиків, на які ти не отримував згоди. Завжди можна звинуватити тисняву та неадекватність самої дівчини в тому, що твої руки опинились на її сідницях. Ти відчуваєш її напруженість та незручність? А може, страх? Тобі здається неправильним порушувати кордони людини без її дозволу? Забий! Для неї це лише травма на роки та недовіра до людей навколо. Для тебе ж таке необхідне задовільнення сексуального бажання. Зрозумій нас правильно, будь-яка дівчина може стати предметом твоєї уваги. Ця або ця, та краще зупинитись на Марго. Глянь на те, як вона вдягнена. Вона показує свою шкіру, кінцівки. Точно провокує. Такі дівчата, як Марго, найкращі кандидати на домагання та насилля. Прийшла на вечірку в спідниці. Якби вона сама не хотіла бути зґвалтованою, прийшла б в костюмі. Тож Марго своїм виглядом благає тебе звернути на неї увагу. А ти тільки робиш їй послугу. Маю для тебе гарні новини. Часом навіть не потрібно виходити з дому, щоб стати гвалтівником. Так. Згадаймо про закон Парето. 20% зусиль дають 80% результату. Тому просто запроси свою дівчину в гості і візьми те, що і так тобі належить. Під час фільму почни торкатись її бедер та грудей. Вона не дає активної згоди на це, або ж ти навіть чуєш її чітке «ні», але ж ти все ще хочеш продовжити торкатись її тіла. І взагалі, нашого тіла. Бо вона ж твоя дівчина. Це як з твоїм одягом. Хіба ти питаєш в нього дозволу, щоб одягнути його? На нашому курсі просунутих гвалтівників ми розповідаємо про більш серйозні субстанції для накачування дівчат в клубах, барах та на вечірках. Та ти тільки починаєш цей шлях, тому поговоримо про базу – алкоголь або седативні плюс її напій. Звісно, дівчина не повинна знати, що ти щось додав у її напій. Це допоможе тобі в газлайтингу, більше про який ти дізнаєшся на 6-му кроці. Часто спротив дівчат насиллю псує всі веселощі. В тверезому стані вони можуть кричати і навіть відбиватись. Алкоголь або седативні дають необхідний нам ефект. Її розум затьмарюється, думки стає важким формулювати. І врешті людина втрачає контроль над своїм тілом. І тоді це тіло стає твоїм. Можливостей для покращення твоїх навичок гвалтівника дуже багато. Адже дівчата все ще пересуваються вулицями вночі. Де темні вулиці та парки, там потенційна нова знайома, яка навмисно вийшла на вулицю після заходу сонця в надії тебе зустріти. Просто зґвалтуй її. Ми живемо в неідеальному світі, де дівчата продовжують виходити з дому, відвідувати вечірки, носити одяг, не носити достатньо одягу, знаходитись в безпосередній близькості до чоловіків та взагалі існувати. Щонедень то провокація з їх боку на домагання та зґвалтування. Та все ж не кожен вважає, що жінки не мають права бути біля чоловіків без ризику бути облапаними та зґвалтованими, а за злочини сексуального характеру навіть існує кримінальне покарання.
То як уникнути соціального осудження і потенційного ув'язнення? Маємо рішення. Газлайтинг або ж психологічні маніпуляції. Повторюй за мною. Вона не моя жертва. Вона сама прийшла, сама пила. Вона і тільки вона винна в усьому, що сталося. Ти й сам не пам'ятаєш, щоб вона давала тобі активну згоду на дотики, чи то зраділа фізичному нападу на неї. На цьому етапі, як і на будь-якому іншому в нашій інструкції, це вже не важливо. Головне – змусити якомога більшу кількість людей повірити в те, що все, від одягу до факту її перебування там, де був і ти, говорили яскравіше за будь-які її слова, і вона спровокувала тебе до активних дій. Та іноді дівчата все ж вирішують боротись за себе, навіть після всього, що вони пережили. Вони йдуть до поліції, аби покарати винного, розповідають родині та друзям, аби мовчанням не допомагати кривднику уникнути правосуддя. І це їх право. Ніхто не мусить заживо горіти, аби зігріти когось іншого. Насильство. Похідне від слова «насильно», тобто брати із застосуванням сили, без згоди дівчини, на галасливій вечірці або тихій вуличці, з алкоголем або без нього, незнайомку або ж людину зі знайомого оточення, в короткій спідниці або безформеному одязі, брати силою з подальшим перекручуванням стрілок на неї та скиданням відповідальності з себе. Тепер ти знаєш, як всього лише за 6 кроків перейти від домагань до зґвалтувань, як багато важить згода на фізичний контакт та її відсутність. Певно, ти також помітив, що для суспільства простіше знайти причину злочину сексуального характеру в жертві, в усьому, що її оточує, але не в самому гвалтівнику. Ще й досі ризик осуду від суспільства зупиняє дівчат розповідати про домагання та насилля навіть найближчому оточенню. Факт простий і тим самим складний. Саме гвалтівник робить вибір забрати в жертві її право вибору. А що обереш ти?